першій українській гімназії імені Миколи Аркасо сталося учбове займання. Всіх учнів терміново евакуювали на вулицю, у внутрішній двір закладу. Але одному не пощастило. Він виявився умовно заблокованим у задимленому приміщенні. На щастя, рятівники вчасно прийшли на допомогу. Заблокуємо виход евакуації, і ви будете спекати через окно. За таким сценарієм в гімназії відбувся показовий день цивільної оборони та об'єктового тренування для керівників шкіл центрального району. Мета сьогоднішнього дня цивільного захисту – це, по-перше, відпрацювання практичних навичок і теоретичних знань, які діти отримали під час занять з захисту вітчизни для старших класів і основи здоров'я з 5 по 9 клас вивчають такий курс. До Дня цивільної оборони учні зробили наочну агітацію з протипожежної безпеки. Плакати, стінні газети, виготовили буклети та пам'ятки. У сквері гімназії відбулася виставка малюнків на асфальті. В кожному класі провели тематичні класні години. Учні імітували та відпрацьовували небезпечні ситуації. Наприклад, ця неуважна дівчина залишила вімкнену праску. Через це сталося займання. Але їй на допомогу вчасно прийшла подруга, яка знає правила протипожежної безпеки. Учні старших класів демонстрували молодшим, як надягати протигаз. Побачили діти, і що таке респіратор, та як ним користуватися. Розміри від 99 до 110 мм. Цікавою для дітей виявилась екскурсія в намет цивільного захисту. Тут можна було ознайомитися з приладами, які вимірюють рівень радіації та отрути в повітрі, та навчитися користуватися вогнегасником. Крім того, учні продемонстрували своє вміння надавати постраждалим першу медичну допомогу. Такі дні цивільного захисту в квітні проводять в усіх школах Миколаєва. Перед тим, за тиждень, ми проводимо показові заняття в кожному районі. Ось в цьому році ми проводимо такі показові заняття з цивільного захисту у першій українській гімназії імені Миколи Аркаса в центральному районі, у 20-й школі – це Ленінський район, в 47-й школі – Карабельний район і 57-ма школа – це Заводський район. Наталя Паламарчук, Руслан Чорняліс, МСН.